О 9-й розпочалася божественна літургія та чин похорону в Свято-Преображенському храмі Шумська. Після божественної літургії бійці 44-ї окремої артилерійської бригади у супроводі оркестру пронесли труни з останками вояків УПА центральними вулицями міста. На площі Героїв Майдану в Шумську відбулась громадська панахида. Надихаємось їхнім подвигом. Далі колона рушила на місцеве кладовище, де відбувся чин поховання. Дух винені повся час і навіки вічні, амінь. Весь Святе Троїце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости беззаконня наші. Керівник пошукових робіт меморіально-пошукового центру «Доля» Володимир Харчук розповів про вік і стать вояків, яких знайшли. Вони не були захоронені, вони були просто кинуті. Старий австрійський окіп періоду Першої світової війни і присипані землею. А потім зверху, мабуть, і спеціально було зроблено сміттєзвалище, яке було завалене сміттям. Ну, власне, то, що місцеві жителі підказували, що там можливе захоронення, ми проводили пошукові роботи і були знайдені останки, людські останки. Під час ексгумації було встановлено, що це були в основному чоловічі останки, було десь 2-3 жінки, серед них хлопці були в основному молоді, 20-35 років. Так само ті жінки, то молодого віку, дівчина одна була взагалі десь досить така низького росту, делікатна, напевно, в межах до 20 років. Співробітник Українського інституту національної пам'яті Павло Подобєт каже, пошукові роботи, ексгумація та перепоховання профінансувала держава. Це три етапи робіт традиційно. Пошук, де локалізовується саме місце поховання, з'ясовуються межі поховання, ексгумація, коли, власне, підіймаються останки. Власне, під час другого етапу можна побачити якийсь супровідний матеріал, пряжки, гудзики, інші супровідні речі, так, за допомогою яких можна додатково встановити, що це дійсно ті розшукувані особи, так, в даному випадку вояки УПА. Ну і насамкінець, власне, перепоховання, тобто придбання трун, придбання хрестів, доїзд фахівців тощо. Тобто весь комплекс робіт – це 137 тисяч гривень. Голова Шумської районної ради Тарас Корець розповів, що пошукові роботи на Шумщині продовжать. Наше завдання – виявити ще такі, як кажуть, невідомі могили, належним чином їх перепоховати і в майбутньому, все-таки дослідивши архіви, підписати ці могили, щоб наше майбутнє покоління знало своїх героїв. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.